Дуже дякую, пане голово, пані та панове. Ми чекаємо жорсткої реакції світу на сьогоднішній російський терор. Ми чекаємо реакції партнерів, ми чекаємо реакції друзів, не просто спостерігачів. Ми чекаємо реакції усіх тих, хто дійсно визнає статут ООН. Ми робимо все, що можливо. Україна представила формулу миру. Світ її чув, 10 пунктів. Як повернути повну силу статуту ООН, який був порушений Росією, і гарантувати безпеку Україні, безпеку Європі та усім народам планети, які потерпають від наслідків російської агресії. У відповідь на нашу формулу миру Росія крокує за пунктами своєї формули терору. Наступного ж дня, після того, як я запропонував українську формулу миру, на саміті G19 в Індонезії ми отримали по 10 російських ракет на кожен пункт формули миру. Удари продовжувались і надалі. Ми звільнили Херсон, і як тільки російська армія звідти втекла, вона почала методично руйнувати це місто. Кожного дня удари. Цієї ночі черговий ракетний удар по Запорізькій області, по лікарні, по корпусах, де знаходилось пологове відділення. Російські терористи забрали життя немовля. Дитині було 2 дні, коли її вбила російська ракета. І потім знов загиблі. Загиблі, десятки поранених. У місті Вишгород сьогодні в день влучання у житловий будинок. 35 людей постраждало, 4 загинули. Це один з основних пунктів російської формули терору – ракети. Тільки за один сьогоднішній день майже 70 ракет проти нашої енергетичної інфраструктури. Є влучання, на жаль, і в житловий будинок. Лікарні, школи, транспорт, житлові райони – все постраждало. Російський терор призвів до блекауту, причому не тільки в Україні. В сусідній Молдові також зникло світло. Але ніде в світі не повинно зникнути розуміння, що саме Росія хоче досягти такими ударами. Енергетичний терор – це аналог застосування зброї масового ураження. Коли на вулиці мінусова температура, а десятки мільйонів людей внаслідок влучання російських ракет по енергооб'єктах залишаються без електрики, без тепла, без води, це очевидний злочин проти людяності. Пані та панове, серед вас представники держави, яка нічого не пропонує світу, окрім терору, дестабілізації і дезінформації. Будь-які російські формули не передбачають нічого іншого. І саме тому я наголошую ще раз, настав час підтримати українську формулу миру. У світі не повинно залишитись жодної можливості для терору. Саме тому ми звертаємось до наших партнерів за підтримкою для захисту нашого неба. Нам потрібно сучасні ефективні системи ППО і ПРО. Я дякую усім, хто вже допомагає. Що вам зараз може сказати представник держави-терориста? Що від їхніх ракет не страждають мирні люди? Все очевидно. Все надто очевидно. І я закликаю вас до конкретних кроків на захист людяності і життя. Росія давно намагається перетворити Радбез ООН на майданчик для риторики. Але ж Радбез створювався як найпотужніший у світі майданчик для рішень і дій. Ось це ми з вами і можемо продемонструвати. Радбез має дати чітку оцінку вчинкам держави-терориста у відповідності до розділу 7 статуту ООН. Україна пропонує, щоб Радбез ухвалив таку резолюцію про засудження будь-яких форм енергетичного терору. Подивимось, чи зможе хтось в світі разом з Росією сказати, що терор проти цивільних людей – це нібито добре. Я підтверджую запрошення від України щодо місії експертів ООН на об'єкти критичної інфраструктури нашої держави, які зазнали чи можуть зазнати ударів російських ракет. Потрібно дати належну оцінку пошкоджень і руйнувань,
Потрібно зафіксувати, що це удари саме по тій інфраструктурі, яка забезпечує життя десятків мільйонів людей. І нарешті треба відновити справедливість всередині самих структур ООН. Держава-терорист не повинна брати участь в будь-яких голосуваннях щодо питань її агресії, її терору. Це глухий кут, коли той, хто спричинив війну, коли той, хто відповідальний за терор, блокує будь-яку спробу Радбез ООН виконати свій мандат. Це нонсенс, що право вето зберігається для того, хто несе злочинну війну. Треба вивести світ з цього глухого кута. Це абсолютно можливо. Світ не має бути заручником одного міжнародного терориста. Росія робить все, щоб електрогенератор був більш потужним і потрібним інструментом, ніж статут ООН. Ми ж маємо і можемо повернути реальний сенс всім речам і передусім статуту ООН. Потрібні ваші рішення. Дякую вам за можливість, дякую вам за увагу. Слава Україні!